Охоронці секретаря Ради національної безпеки і оборони України Андрія Клюєва накинулися на журналіста «Української правди» Сергія Лещенка з нецензурною лайкою біля будівлі парламенту. Як повідомив журналіст у своєму блозі, після того, як він сфотографував автомобіль секретаря РНБО, до нього підскочили два його охоронця, які дуже грубо з використанням ненормативної лексики з погрозами почали проганяти Сергія Лещенка від машини. Коли я спробував просто сфотографувати автомобіль, який стояв біля службового входу в Верховну Раду, через який зайшов пан Клюєв всередину, то мене підскочив охоронець його і почав, там, брутально висловлюючись, забороняти мені проводити фотозйомку. І... А ви хто такі? Ні, а нахіра ти фотографуєш? Я кажу, що? Що ти лупає? Ти як дебіл? Ти дебіл? Ні, це не дебіл. Я журналіст. Ну так що далі? Ну що? Ну какого? Тому що хочу. А що, ти запрещено фотографію? От ти просто хочеш фотографію, ну, представтесь, да? Представтесь для початку. Ти от просто хочеш фотографію? Ви можете представитися? Ти взяв фотографію, да? Конечно. Можете представитися? Слушай, мою хуй в твоей жопі, вот я хто такой. Що тебе далі? Що, як тебе нічого представиться? Ушов на машину. Давай. Ну мені це не нравится, ти розумієш? Якщо образно говоря, давай чухай. Руку уберіть. Потім... Я його спробував ще зняти на відео, він зрозумів, що я його знімаю, і він припинив свої виступи, тому що він бачив, що я вже знімаю на відео, а те, що я знімав на аудіо, він цього не бачив, тому він був більш розкутий. Ізвіньте, ви у Клюєва працюєте? Ви можете представитися? Простіть, я вас не розслышав. А? Повторіть, я не розслышав, що ви сказали. Уші прямої. Угу. А ви у Клюєва працюєте чи у кого? А хто там? Будь-хто, хто здійснює діяльність по охороні такої особи, якою є пан Клюєв, тобто він особа, яка підлягає державній охороні, вони обов'язково повинні були представитися. Якщо вони цього не роблять, тоді вже у журналіста виникає сумніви, хто ці люди взагалі, чи є вони охороною, чи вони мають повноваження на охорону. І якщо вони мають повноваження на охорону, то чому вони не пред'являють свої посвідчення? Якщо він не може показати своє посвідчення, то я би сказала, що це просто особа, яка виконує якісь договірні зобов'язання, але в будь-якому випадку вона не може перевищувати повноважень, які передбачені. І ці повноваження встановлюють щонайменше, тобто, щоб вона не порушувала права інших. Якщо такої інформації немає, тоді ці особи сумнівного статусу, тобто в них нема правового статусу охоронців УДО. І тут уже може дуже чітко стояти питання саме або про їхні хуліганські дії, тому що навіть можна сказати про перевищення ними повноважень, оскільки в них нема цих повноважень, або про справді порушення 171 статті перешкоджання законів професійній діяльності журналістів. Мені здається, ситуація погіршується після приходу Віктора Януковича, і спричинено це тим, що органи прокуратури ігнорують випадки силового впливу і перешкоджання журналістській діяльності і не порушують кримінальні справи. Відповідно, безкарність в цьому питанні вона породжує нові рецидиви застосування сили та перешкоджання журналістській діяльності. Резонансна історія з затриманням журналістів телеканалу ТВІ у Дніпровсько-Тетерівському лісництві, затвердженням експертів, є класичним прикладом поводження журналістів в екстремальних ситуаціях з точки зору власної безпеки. Дніпровсько-Тетерівське мисливське господарство, яке контролюється президентом Віктором Януковичем, давно стало закритою зоною для простих громадян. Всіх бажаючих потрапити на територію лісництва зупиняє озброєна охорона. А втім, журналісту Дмитру Вігнапу вдалося відзняти і мисливську резиденцію Януковича, і місця його дійсно царських полювань. Дніпровсько-Тетерівське лісництво, в якому хазяйнує Віктор Янукович, ось воно, високі сосни на піщаному березі. Суходолом туди практично не потрапити, тому ми вирішили це зробити на човні, хоча місцеві мешканці нам цього і не радили. Ми вирішили примінити воїнську хитрість підплить з води. Орендували лодку. Предварительно проконсультировавшись с юристами и отправив запрос в государственное управление делами, в ДУРСЮ так называемую, о том, является ли эта территория
там запретное для передвижения, есть ли там режимные объекты, есть ли там вообще объекты государственного управления делами. Получили ответ. Никаких объектов государственного управления делами ДУСЯ нам официально сообщает. Никаких объектов ДУСІ там нет. Охоронці, побачивши посеред водосховища самотній човен, одразу починають метушитися. В них неважко впізнати бійців загадкового формування «Рубіж-1». Один з охоронців на швидкісному катері намагається взяти човен знімальної групи на абордаж. Подождіть. Вартуємося. Хто такое? Вартуємося. Ви хто такой? Представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь. Ви хто такой, скажите? На каком основании ви швартуєте наш лодку? Громадське формування. Громадське формування. Не перебирайтесь з човен. Одну секунду, не чіпайте камеру. Мене відбирають камеру. Це кримінальний злочин. Це кримінальний злочин. Я вас попереджаю. Невдовзі до бійців громадського формування прибуває підмога. Журналістів мовчки тягнуть у невідомому напрямку. Ну, ось ці невідомі в масках і з автоматами в формі працівників спецпідрозділу «Беркут», які затримали нас буквально 20 хвилин тому, нічого не пояснюючи, не показуючи ніяких документів. Зараз наш човен буксирують до берега, до якого залишилося буквально 100 метрів. Побачимо, що чекає там знімальну групу телеканалу TVI. Як ми потім узнали, вони були тільки в формі сотрудників «Беркута», а насправді це сотрудники управління государственної охорони. В форме сотрудников «Беркута» были. Вот. В масках, с автоматами. Мы подумали, что они нас сначала подумали, что они к нам на помощь пришли. Но, как оказалось, прибывшие сотрудники «Беркута», взявшие нашу лодку на абордаж, приехали так быстро не для того, чтобы нас защищать, а для того, чтобы нас конвоировать куда-то подальше от этой святой земли, от территории охотничьих угодий президента. В то время, пока нас буксировали, мы даром не потратили, а отправляли ММСки в «Украинскую правду», звонили там в пресс-службу киевской милиции, Министерства внутренних дел, там постоянно вызванивали нашу редакцию, звонили репортерам без кордонов и так далее. Вот. То есть, сами того не понимая, они дали нам определенную временную фору, которую мы с толком использовали. Использовали таким образом, что, сойдя на берег, нам удалось сохранить отснятый видеоматериал. К нам уже никто даже не пытался дотронуться, поскольку из-за поднятого шума понимали, что с ними лучше не связываться, руками их лучше не трогать. Дмитро діє абсолютно правомірно. І хочу звернути увагу журналістів на те, що ми часто використовуємо фільм от саме про це царське полювання Януковича як навчальний для журналістів, для того, щоб показати, що навіть до так званих режимних об'єктів журналіст має право проникнути. Для цього він використовує своє журналістське посвідчення, він озброєний знанням тим, що це є загальною територією, він знає статтю 307 Цивільного кодексу, яка дозволяє проведення фото-відеозйомки, і він знає про свої права, тобто він весь час попереджає охоронців про те, що не чіпайте камеру, це є кримінальний злочин, стаття 171. І окрім того, він просить їх представитися. От коли він просить їх представитися, будь-якого охоронця клацає десь там тумблер про те, що тут починаються мої, повинен яким чином це спрацювати, що тут починаються мої обов'язки і я не можу порушувати ще їх справ. У Феодосії невідомі особи в камуфляжній формі затримали журналіста Дмитра Гнапа та оператора Кирила Лазаревича, коли вони знімали морське узбережжя і корабель на рейді, готуючи розслідування про контрабанду нафтопродуктів для програми «Знак оклику» каналу ТВІ. Але і в цій ситуації професійний досвід роботи у потенційно небезпечному місці та поводження з агресивно налаштованими людьми у камуфляжі стали в нагоді журналістам. С нами встретился начальник зам директора по безопасности, который нам сказал, что комментариев я давать не буду, а если вы хотите что-то снять, то я вам запрещаю, поскольку у нас режимный объект. Мы, естественно, сразу в Киев звоним, уточняем. Скажу честно, у меня здесь были небольшие практические познания в плане, что такое режимный объект. Вот именно режимный объект. Уточнили. Режимних об'єктів там поблизості взагалі не було. Проте для охоронців нафтобази вказівки начальства важливіші за українські закони.
Невідомі в камуфляжі буквально накинулися на знімальну групу знаку оклику. Сначала он попытался нас физически вот задержать, то есть хватает там оператора за руки, выхватывая камеру и так далее. Потом, естественно, они же как бы поодиночке не действуют, вызвал подкрепление, охрану, сообщил о панике, о таких вот жутких террористах, которые покусились, да, на то, чтобы снимать деятельность, вернее, чтобы снимать объекты, расположенные на побережье. Прибыло еще 4 человека, такие крепкие ребята, которые нас заблокировали. Снова-таки то же самое. Вы не имеете права снимать, давайте сюда камеру. Пытались выхватывать камеру, там физически задерживать оператора. Пойдемте. Руки уберите. Вы кто? Снимают на камеру. Иди сюда, давай взяли дежурку сюда. Съемка запрещена. Ты не читаешь? Съемка. Что там такое написано? Сейчас приедет дежурка, будут разбираться. Коли їм не вдалося відібрати в оператора камеру, охоронці почали вимагати знищити, відзняти відео. Заберіть його на... Не трогайте камеру руку. Руки уберіть. Документи показуйте. Танкера. А чого ви знімали? Виключите, пожалуйста. Не трогайте руками. Мені вдалося знову таки предупредити нашу редакцію в Києві о том, що происходит. Чрезвычайно, я пытался, честно скажу, пытался, дважды звонил и там до упора держал включенный телефон, в общем-то, дозвониться пытался в феодосийскую милицию городскую, ничего не получалось. И только наши коллеги здесь из Киева дозвонились сначала до Крымского управления МВД, потом дозвонились в городское управление милиции Феодосии, отсюда из Киева, и таким образом вызвонили нам, вернее, сообщили о том, что с нами происходит, и вот вызвали патруль милиции, наряд милиции. Коли ж на місце події прибула міліція, охоронці зрештою попросили вибачення у нашої знімальної групи за незаконне затримання. Але бійці в камуфляжі, здається, цікавила не так безпека нафтобази, як відзняте знаком оклику відео. І подальші події тільки посилили підозри, що на феодосійській нафтобазі відбуваються речі, мало сумісні з законом. Порт – це також спецоб'єкт. Але це не означає, що туди не може заходити журналіст. Це означає, що він, тобто охорона повинна забезпечити збереження цілісності цього об'єкту, щоб там не було пожеж, щоб там не було якихось інших нештатних ситуацій, але це вже іншим трошки законом регулюється. Там є цілий перелік об'єктів енергетики і морських портів, які так само спеціально охороняються. Але у будь-якому випадку в цьому законі не йдеться про те, що журналісту заборонено знімати. Так? Отже, якщо він потрапляє вже на цей об'єкт, він може знімати, але з дозволу, показавши посвідчення про те, що він журналіст. В цій ситуації він діяв так само дуже професійно, оскільки охоронці не показали йому свої посвідчення, він їх сприймає як сторонніх осіб, як осіб, які є невідомо ким, без статусу. Він телефонує до міліції і чекає, тому що тут в даній ситуації його може захистити хто? Міліція. І він чекає, поки приїде міліція. Коли міліція всіх везе в відділок, тоді вже у них починаються торги. Тобто вони розуміють, що вони діють неправомірно, перевищуючи свої повноваження. Тобто, що вимагає журналіст? Він каже, нехай вони вибачаться і визнають, що вони діяли неправомірно. І тобто, через якийсь час, це є так само в сюжеті, вони вибачилися і, відповідно, заява про перешкоджання законній професійній діяльності подана не була.